Родини загиблих на сході українських воїнів створили живу мапу України. Вони взялися за руки, щоб поділитися своїм болем. У Чернігові вже втретє від початку війни психологи та волонтери збирають дружин, матерів та дітей загиблих військовослужбовців. Спочатку лише з усієї області, а тепер запросили ще й родини героїв з усіх регіонів України. Величезна мапа України на всю Красну площу у Чернігові. Вона жива і пульсує у ритмі сердець. Її створили люди, які віддали найдорожче за збереження цих кордонів. Зараз військовослужбовці, родичі загиблих у зоні АТО, стали по контуру карти України, взялися за руки. Там Крим український. Звичайно, повернемо. Може, не зразу, але все одно. Ми думаємо, він буде нашим. Рано чи пізно він стане обратно нашим. Родичі загиблих бійців приїхали у Чернігів з усієї України. Їх об'єднав біль. У цей день можна обніматися з незнайомими людьми, плакати і говорити. Ці заходи дуже важкі для нас. Мені навпаки було важко. Тут стільки зустріла рідних, таких по болі, по радості. І дуже багато значить, дуже. Мами та дружини бійців провезли з різних регіонів України колоски жита та пшениці. Разом сплели дідух – дерева життя, який став символом цієї зустрічі. Спільна справа допомагає жінкам відкритися одна одній, особливо тим, хто вдома цієї підтримки не відчуває. Вони говорили, що по відношенню до них бувають такі нетактовні вислови, а коли ви такі молоді, а встигли стати вже вдовами. І звісно, що ці люди приїхали з великою болью, і видно, що їм важко адаптуватися, їм важко пережити це горе. Бо в них немає внутрішньої підтримки. Такі зустрічі планують зробити регулярними. Цього разу запросили правозахисників, представників Української гельсінської спілки справ людини. Вони вже півроку збирають інформацію про військові злочини на Донбасі, вислуховують полонених, побратимів загиблих воїнів та їх родичів. Більше інформації, більше шансів довести провину на військовому трибуналі. Робота непроста, але з Чернігівщини відправили вже 6 анкет. Людина знову погружається в цей біль і потрібно, щоб з нами працювали. Психологи, щоб це було все під контролем. Тепер головне, що після зустрічі у Чернігові родичі загиблих не лишилися з болем сам на сам, кажуть психологи. Організатори обіцяють допомогти зі створенням волонтерсько-психологічного руху у регіонах, де цього раніше не було. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, Спецкор 2+2.